Приїжджають на позицію, швидко розгортаються, наводяться, б'ють по координатам та їдуть. Так працюють мінометники Запорізької тероборони. У її складі і військовослужбовець на позивний «Француз». Каже, мінометний розрахунок працює як єдиний механізм. Якщо бачимо кому-то, якщо хтось на кого нападає, ми це бачимо, присікаємо і росіяни вже знають, що не треба туди суватися. Вже не йдуть так, як раніше, так сміло вони там вишивали. Зараз голову позапрятали, рують там, як кроти. Коригують роботу мінометного розрахунку дроном. Росіяни постійно на них полюють, розповідає військовослужбовець. Нам би зараз не помішали би дрони. Дрони зараз падають кожен день, і ми не успіваємо їх перевести. Коригування – це основне, що нам потрібно від дрону. Француз разом із побратимами воює на запорізькому напрямку більше року. До цього майже 20 років працював у Франції та Португалії. Але з початку Великої війни повернувся, аби захищати рідну країну. Коли я виїжджав в Португалію, я виїжджав від армії. А от так от зараз я повернувся, щоб захищати свою країну. Родина бійця залишалася жити в Україні. Каже, повернутися додому зміг за 4 дні. Я мав їхати бусом з Ніцце до Парижа, потім з Парижа до Польщі, потім з волонтерами з Варшави добирався до границі з волонтерами, потім теж до Львова з волонтерами, потім потягом. З Львова до Києва приїхав 4 березня, 5 березня, ну, день народження моєї доньки, я пішов в армію. До повномасштабного вторгнення військового досвіду француз не мав. Вчитися довелося на полі бою. На цьому місці ми якраз навчалися. І навчалися як? Нам ж дали міномети. Ніхто перше не бачив тих мінометів. Ну, хто бачив в фільмах там. Відео бачили це міномет. Ну і що дали на міномет? Ну ми розкладували їх, складували, пробували наводитися. Потім поїхали, попробували разок, вийшло, попробували другий разок, вийшло. Мають мінометники і особливі шеврони. Боєць розповідає, створив їх їхній побратим на позивний «Скіф». І тут мінка, а тут якби наш герб. Герб з мінки. Ну, так от креативно придумали, всім сподобалось. Планів на майбутнє наразі немає, каже француз. Головне – перемога. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.